Члени виконавчого комітету Житомирської обласної федерації футболу розглянули і затвердили список активістів з популяризації та розвитку футболу на Житомирщині. Всі команди доіграли до кінця. Вже давно такого не було, щоб футбольні команди, які стартували, і доіграли до кінця чемпіонату. Поэтому в следующем году, я думаю, что уже есть заявки от 5 футбольных команд для участия в первой лиге. Поэтому... На виконкомі відзначено кращих гравців та тренерів, арбітрів, які обслуговували чемпіонати обласного, районного і сільського рівнів. Вирішено в наступному сезоні створити жіночу футбольну команду, яка братиме участь у першій лізі чемпіонату України. Старшим тренером команди обрано голову обласного відділення фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Олександра Сташенка. Багато наших дівчат зараз грають за різні команди інших областей, і за Вінницьку область, за Київську область, за Чернігівську область. Тобто ми будемо з ними спілкуватися, щоб вони виявили бажання грати все-таки за команду Житомирської області, прославляти її честь і славу, адже були гарні традиції закладені нашим попередником Сидорчуком Володимиром Матвійовичем, який все своє життя присвятив дівчачому, жіночому футболі. Він є одним з першопрохідців в даному напрямку. Тобто ми маємо гарні традиції, ми їх будемо приумножувати. Відзначено також нагородами за заслуги всіх активістів, які розвивають і популяризують футбол в нашій області. Футбол в Житомирській області розвивається. В этом году вы видели, мы приняли очень важное на исполкоме сборная Житомирской области, женская, будет участвовать в чемпионате Украины в первой лиге. Поэтому на сегодняшний день избрали тренера и штаб. Это очень большой подарок для Житомирщины. Теперь мы будем на центральном стадионе наслаждаться женским футболом.